штатах є такі кризи. Ну, наприклад, я так от згадав зразу Лохвицю, в якій так само заблокований процес, там розподілились, мені здається, депутати 14 на 14, і вже там рік або більше вони не можуть домовитись. Так само є в інших громадах, в багатьох громадах також, ну не в багатьох, там в двох громадах були звільнені, бо недовіра була за кримінальною ознакою керівників відповідних громад, це Кобиляцька і Диканська, якщо так згадувати. То ми говоримо про демократію, що демократичні процеси йдуть. Те, що виборець бачить, як його партія або депутати працюють і може давати оцінку. Про те, що я говорю, що я не можу сказати, що це поганий процес. Мені здається, наоборот, що це якраз і покажуть те ставлення до тих або інших депутатів. Я дуже пишаюсь тим, що у нас депутати міської ради пішли захищати країну. І дуже сумую і в розпачі знаходжусь по Юліку, да? Людина, яка могла би працювати спокійно на місто, а вона, він пішов захищав Україну до останнього, оборонячи нас. У нас є інші депутати і депутатки, які для мене герої, які захищають країну. Тому я не можу сказати, що я б дав би цим депутатам якусь іншу погану оцінку, про щось таке. Так, дійсно, на сьогодні є керівники в міській раді, в виконкомі і в департаментах заступників, які працювали, мені здається, всі роки разом з Олександром Федоровичем. Ну і тут же депутати, я впевнений, краще за мене розуміють це питання і повинні виносити це питання в політичну площину, просити змінити, наприклад, змінити заступників, призначити інших, або змінити виконком, або змінити керівників комунальних підприємств. Якщо депутати це не роблять, то можемо говорити про те, що вони не зацікавлені в цьому процесі зараз, або дійсно вони хочуть створити, я знаю, що такі перемовини йдуть і в різних форматах щодо створення коаліції. І за майбутнє з «Слугою народу», і «Слуга народу» як ядро без «За майбутнього», різні є конфігурації коаліції. Я так розумію, що депутати шукають вихід з цієї ситуації. Не все виходить. Ви знаєте, що є такий розподіл депутатів по групам, і вони майже на там, рівні 20-22 і 21 в кожній відповідній групі.